Пробне тестування проведуть у два етапи – 23 та 30 березня. У цю суботу, 23 березня, абітурієнти випробують свої сили з української мови і літератури, біології, фізики, російської мови, всесвітньої історії та з іноземної мови. На це тестування зареєструвалося понад 4,5 тисяч учасників. На Тернопільщині створили 20 пунктів тестування, 5 з них – в обласному центрі. Умови пробного тестування будуть максимально наближеними до тестування справжнього. Розпочнуть роботу учасники об 11 годині. Тож на пункт тестування організатори радять прийти хоча б за 10 хвилин до початку. З собою можна мати лише дві або більше ручки з чорною пастою. Потрібно, можна мати, дозволяємо мати воду в прозорій пляшці. Інших додаткових якихось там засобів, таких як калькулятори, якісь таблиці, довідники, все це не дозволяється користуватися і вони будуть вилучені. Крім того, не можна користуватися мобільними телефонами. На зовнішньому незалежному оцінювані 2012 минулого року вперше застосували металошукач. На пробному тестуванні металодетектор теж застосують. Організатори зазначають, важливо саме на пробному тестуванні психологічно підготувати учасники, аби потім на тестуванні справжньому не було ніяких несподіванок. Після завершення пробного ЗНО кожен учасник отримує тестовий зошит та бланк з правильними відповідями, тож зможуть самостійно визначити свої результати. До пробного тестування слід віднестись серйозно, закликають організатори ЗНО майбутніх абітурієнтів. Для того і вони заплатили 89 гривень, щоб все-таки побачити реально, скористатися і завданнями, і побачити ті норми часу, які відводяться на тестування, і свої сили розподілити так рівномірно, щоб максимально виконати всі завдання. Рекомендуємо максимально використати час і ті гроші, які оплачені для того, щоб пройти генеральну репетицію до основної сесії тестування.